І до нашого етеру приєднується Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, радий вас бачити, вітати в нашому етері. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, пане Андрій. У нас і вчора непростий день був, і сьогодні, власне, вже усвідомлюючи усі наслідки російського обстрілу Києва, Кривого Рогу, розуміємо, що потрібно реагувати на цей російський терор якомога рішучіше. Все це відбулося вчора напередодні відкриття саміту НАТО в Вашингтоні. І перше моє питання до вас. На вашу думку, чи це випадкові, що Путін обрав саме цей день для того, аби обстріляти дитячу лікарню, пологові будинки, житлові будинки в Києві і вбити десятки людей в Україні своїми ракетами? Ні, це військовий злочин проти людяності, який порушує всі канони війни, норми і традиції війни, і порушує міжнародне право, Женевську конвенцію, згідно яких не можна обстрілювати лікарні, шпиталі і тим більше дитячі заклади. Путін діє, як він діє в Сирії, починаючи з 2015 року, знищуючи лікарні, свідомо вибираючи ці цілі і спеціально вражаючи їх найболючіше, знаючи, що там знаходяться дитячі лікарні Ахмадит і інші цивільні об'єкти в Дніпрі, в Кривому Розі, Покровську. Це його сигнал, це його меседж Кремля Вашингтону, що ви там збираєтеся в саміті НАТО, що хочете, вирішуйте, там відзначайте свої ювілеї, ми вас не боїмося, ми будемо діяти так, як ми вважаємо за потрібно, так, як ми хочемо, і будемо гнути весь світ, і будемо нав'язувати свою позицію. І ваша точка зору нас не лякає, не цікавить, і ми не збираємося навіть на неї звертати увагу. І Україна – це наша територія, ми не допустимо вступу України в НАТО. Оце, от, умовно кажучи, такий сигнал показати НАТО напередодні, за день до його саміту, позицію Кремля. Стосовно самого саміту, то я хочу сказати, що це нашим телеглядачам, що це ювілейний, присвячений 75-й річниці утворення НАТО. Його приймає президент Байден, який зараз знаходиться не в самій найкращій ситуації після своїх дебатів. Він хотів перетворити свій ювілейний саміт НАТО в свій передвиборчий тріумф. Він хоче відсвяткувати цей саміт так, щоб показати нації, американцям, своїм виборцям, що за нього треба голосувати, що він світовий лідер, що він контролює цю ситуацію, що він створив коаліцію сил навколо НАТО на підтримку України, що вони супердержава, що вони розвиваються, у них все добре. І він не хоче бачити на цьому саміті ніяких негативів, він хоче, щоб все прийшло, тим більше, знову ж таки, після дебатів невдало, щоб все було дуже ідеально. На саміті Україні буде, якщо витягти за рамки вступ України в НАТО і запрошення в НАТО, то чого не буде точно на цьому саміті і на наступному, як мінімум, в Гаазі, то все, решта рішення, які готуються для України, все, що хочуть надати Україні, чим хочуть допомогти Україні, ті угоди, які хочуть підписати, в принципі, вони несуть дуже позитивний меседж, вони дуже позитивні, вони вкрай необхідні Україні. Це і посилення ППО і протиракетної оборони, що вже зараз відбувається, це і фінансування забезпечено мінімум на 25 рік 40 мільярдів євро або 43 мільярда доларів, що повністю дозволить Україні забезпечити її обороноздатність і гарантовано перейти 25-й рік без будь-яких ускладнень, незважаючи на те, навіть що в Сполучених Штатах Америки гіпотетично, можливо, може перейти інший президент Трамп, який повністю закриє і припинить будь-яке фінансування і озброєння України. Те, про що він вже сказав купу разів. Далі Україну будуть навчати, це місія НАТО, яка буде далі продовжувати навчання українських військ. Далі вони... У НАТО свої ще є питання, вони хочуть, ви знаєте, напевно, створити нові від 35 до 50 бригад в НАТО на східному кордоні, умовно кажучи, для захисту від Росії. Не батальйонів, я підкреслюю, а бригад. А кожна бригада мінімум 3 тисячі, а 3 тисячі на 35 по самій мінімальній шкалі від 3 до 7 тисяч кількості військових в одній бригаді, це від 100 до 350 тисяч. Ну, я не думаю, що йде мова за 350 тисяч, швидше всього робоча цифра поки що в межах 100 тисяч загалом. Здається, ніби багато 35 бригад, але на 32 країни, ну не всі вони мають свої армії, і не кожна може створити бригаду, бо, скажімо, армія Люксембурга налічує в межах 1000 чоловік, там естонська
всього-навсього 2-3 тисячі. Але тим не менш, це реально 35 бригад до 50 створити. Вони бачать ті ризики, які несе Росія. Вони розуміють, що та кількість військових і той стан, який у них є, він незадовільний, треба збільшувати. Але тут є загроза для України. Ви знаєте, що Зеленський, президент України, 3 дні назад заявив, що в Україні неозброєні ще залишаються знову сформовані 14 бригад, які не мають важкої зброї і іншої зброї, і необхідна допомога від Рамштайна. А тут ще саме НАТО створює свої від 35 до 50 бригад, які також треба озброїти найсучаснішою зброєю, яка виготовляється в НАТО. І тут паралельні два процеси, які потребують, і нам і так не вистачає зброї навіть з тої військової допомоги США в 61 мільярд і 40 мільярдів, які цього року виділила Європа. А тут ще вони створюють свої. Оце все накладається. Ну, тим не менш, по Вашингтонському саміту Україна отримає максимальнішу авіацію. F-16 вже заявила Голландія, що після обстрілу Києва і інших міст Охмадиту Україні терміново, як можна швидше, нададуть F-16. Треба сподіватися, що от зараз в ці дні, саме відкриття саміту, українське небо побачив в себе F-16. Та заява Кірбі, яка відбулася вчора, що США за жодних обставин, навіть незважаючи на обстріл Охмадиту, не дозволить Україні, не буде міняти своє рішення, заборону щодо обстрілу понад 100 кілометрів вглуб Росії, що вони не дадуть такий дозвіл. Це, можливо, носить характер такий утаємничення. Ніхто би і правильно роблять, що вони стверджують, що вони не дозволять нам стріляти на 300 кілометрів, бо це має бути в будь-якому випадку сюрпризом для Росії, і не можна допустити, щоб вони своїх аеродромів в радіусі 300 кілометрів прямо вже відвели літаки і далі продовжили нас бомбити, або було готові. Для них це має бути сюрприз. Тому НАТО принесе дуже багато сюрпризів позитивних для України, для самого НАТО, для колективної системи безпеки, для архітектури безпеки в усьому світі. І в даному плані жодних сенсацій, крім позитивних, про які ніхто не хоче говорити, не хоче завчасно оприлюднювати. Вони будуть озвучені швидше всього безпосередньо від самого Байдена в особистій зустрічі з Зеленським. Там ви ще знаєте, що на саміт НАТО запрошується не тільки члени НАТО, но і партнери з 32 країн, в тому числі там буде відбуватися зустріч НАТО з Індо-Тихоокеанським регіоном по забезпеченню безпеки в Японії, Південної Кореї, Австралії, Нової Зеландії. Окреме засідання сесійне буде в НАТО. Тобто НАТО на сьогоднішній день виконує як мінімум 2 великі функції, умовно кажучи, на 2 фронти. Один в євроатлантичному спектрі Європи, другий в Індо-Тихоокеанському регіоні землі, де забезпечує безпеку проти КНДР, проти Китаю і проти частково Ірану. От такі от, якщо дуже коротко, то такий от анонс подій, які відбудуться сьогодні. І сьогодні в 12-й ночі за київським часом Байден звернеться до американської нації, до всього світу з нагоди 75-ї річниці утворення НАТО, в тім числі ключове місце, в якій промові буде приділено Україні, безпеці України. Ви знаєте, що має на саміті НАТО бути ще підписана колективна угода між НАТО і Україною в сфері безпеки, так звані гарантії безпеки. Оце все, що має відбутися щонайменше на саміті НАТО протягом цих 3 днів. Доволі таки насичену програму ви нам описали. Ми дійсно чекаємо сьогодні виступу вже до кінця дня, до кінця доби президента Байдена, його промови. Нагадаю, що декількома днями раніше, вже після невдалих дебатів з Трампом, Байден в одному з інтерв'ю телеканалу ABC заявив, що саме він є тим лідером, який зупинив Путіна на його шляху до загарбання України і загрози для всього західного світу. Я зупинив Путіна, чи я є тим політиком і лідером, який зупинив Путіна, заявив про себе Байден, намагаючись, власне, утвердитись після цього такого невдалого епізоду дебатів із Трампом. Вчора чимало українців у соцмережі Twitter позначали сторінку президента США і публікували кадри обстрілу Києва ракетами, коли дим підіймався над центральною частиною нашої столиці. Кадри Охмадиту публікували і перепитували в Байдена, мовляв, дійсно зупинили ви Путіна, пане президенте США? Дякували
саркастично, мовляв, дякуємо, що Путіна зупинили. Ось дивіться результати і плоди вашої праці. Це сьогоднішня промова Байдена. Чи буде вона, на вашу думку, містити рефлексії на те, що відбулося в Києві днем раніше, скажімо так, учора відбулося? І чи справді Байден тепер має доводити не лише словами, але й справами вже в ході цього саміту НАТО, що він таки Путіна спроможний зупинити? Ну, я би хотів так само відповісти на цю заяву Байдена. При всій повазі і подяці Байдену за ту місію, яку він виконав по підтримці і допомозі безмежної України. І, безумовно, Україна йому, український народ вдячний. Ну, єдиний, хто зупинив Путіна, я при всій повазі, знову ж таки, до США і Байдена, я вважаю, що це зупинив героїзм і мужність українського народу. Саме ми зупинили, наша українська нація зупинила Путіна, а при допомозі США і союзників, які Байдену вдалося сцементувати, створити, умовно кажучи, коаліцію сил союзників Рамштайна по підтримці і допомозі в Україні. Но Байден сам сказав, я ні одного солдата США не дам воювати на Україні, в Україні. І тому казати, що він зупинив, трошки для політика, який балотується, якому потрібно будь-який позитив, він може це використати, але ми в Україні знаємо це трошки інакше. Чи буде щось потужне сказано в його промові? З одної сторони і так, і ні. По-перше, як кандидат в президенти він повинен показати свою, президент США, я вибачаюсь, кандидат в президенти США, якого має бути з'їзд, на якому остаточно має бути вирішена його доля, бо сьогодні всі його прихильники, союзники, демократи намагаються переконати його і його сім'ю, щоб він все ж таки знявся і до з'їзду висунуло нову кандидатуру. Інше, він заявляє, що він не буде зніматися, нема такої підстав, щоб зніматись, то він хоче зробити потужно з одного боку промову максимально, в тім числі, якщо хочете, десь частково і трошки агресивна, наполегло така, щоб переконати всіх своїх ворогів і союзників, в тім числі, що він спроможний ще наступні 4 роки керувати. З іншого боку, він, як відповідальний політик, як лідер США, він не хоче за жодних обставин ескалації з Росії, він не хоче ескалації з Китаєм, він не хоче ескалації з КНДР і Ірану. Йому не потрібно до 5 листопада жодних сюрпризів під час його майбутньої виборчої кампанії, і він не хоче загострити ситуацію, тому тим не менш будуть внесені зміни, які не можуть радикалізувати сьогоднішню політичну тло. Навпаки, він буде все робити, що США є гарантом стабільності і спокою, і в світі нічого не появиться, поки він є президентом США і поки він балотується в президенти США, щоб стати наступним, щоб далі продовжити цю політику. З одного боку, це в національних інтересах США, але воно мало задовільняє Україну, бо нам потрібно саме радикалізм США, нам потрібно дати, щоб США розв'язало українським Збройним силам руки, щоб ми не воювали з Росією зв'язаними руками, щоб ми не могли далі вислуховувати ті претензії НАТО, що не можна стріляти понад 100 кілометрів американської і натівської дальнобойною ракетами і бомбами, і що ми не маємо права використовувати по території Росії F-16, які нам надає Захід. Нам потрібен радикалізм Байдена. На жаль, я маю стриманий оптимізм в даному питанні, тому що Байден, знову ж таки, хоче стабільності в усьому світі, йому зараз не вигідно під час виборчої кампанії жодного загострення і жодної ескалації. А це не діє на користь Україні. От тут така вилка. Що ж, стриманий оптимізм – це все ж таки оптимізм. Пане Юрію, дякую вам за сьогоднішню розмову, за те, що анонсували нам фактично саміт НАТО, який починається сьогодні. Будемо за цією подією пильно стежити. Юрій Романюк з нами був на зв'язку.